Дорогу в Кошарах приймуть комунальну власність. Після виготовлення технічного паспорту управління капітального будівництва найближчим часом оголосить тендер на проведення капітального ремонту дороги. Утримання та обслуговування дороги буде закріплено за КП «Южницьке узбережжя». На засідання виконкому 14 червня погодили зміни до програми реформування і розвитку ЖКГ. Є рішення суду, що ми можемо приймати його в комунальну власність, якби з хазяїном. Бо там багато років, вже десятиріччя не обслуговується. Ніким в програму вже внесли заходи з капітального ремонту асфальтобетонного покриття на цієї дороги. Зараз з'ясовували, якою вона категорія, вона до дорог місцевого значення відноситься, от, згідно її параметрам. І в нас задача в цьому році провести вже таку, ну, достатньо більшість цієї дороги вже провести до ладу. Там загальна вартість капітального ремонту складає порядка 25 мільйонів. В цьому році ми плануємо десь 10-15 витратити на це. От. І в наступному році вже закінчити повністю. Коли в нас буде вже розроблена документація для ремонту, то ми будемо розуміти, якими участками будуть найбільш проблемні ділянки, будуть в першу чергу робитися. Новому навчальному році южницькі заклади освіти працюватимуть в очному режимі. В школах залишать лише деякі класи з дистанційним навчанням. Ліцей В'ячеслава Чорновола повністю перейде на офлайн. Перед початком навчання школи Южного отримали велику партію гуманітарної допомоги від ЮНІСЕФу. Ми отримали від ЮНІСЕФ зараз велику партію гуманітарної допомоги у вигляді меблів для класів. Це не тільки парти і стільці, там в переліку є і шафи для обладнання, також є столи і стільці для вчителів, ну, тобто такі великі комплекти. І такі комплекти отримала школа номер 1, номер 3 і номер 4 міста Южного. Також ми зараз готуємось до, знову ж таки, з гуманітарною допомогою ЮНІСЕФ до ремонту другої частини сховища авторської школи ліцей номер 3. Теж дуже велика допомога. І через Одеську обласну військову адміністрацію, знову ж таки, через ЮНІСЕФ, ми отримали на заклади освіти великі гігієнічні набори, в які входять і приладдя, і засоби гігієни, і побутова хімія для обробки поверхонь. Теж через ЮНІСЕФ. Зараз ще чекаємо партію допомоги у вигляді канцелярських товарів для учнів наших шкіл внутрішньопереміщених. Також ЮНІСЕФ нам буде допомагати у клеїти плівку противибухову на всі вікна в закладах загальної середньої освіти, тобто в школах. На засідання виконкому погодили внесення змін до фінансових планів деяких комунальних підприємств. Розширену версію засідання дивіться в програмі «Об'єктив плюс».